От майже половина українців, 44%, якщо бути точними, вважають, що відбудову держави потрібно розпочати просто зараз. Натомість 52% впевнені, що варто дочекатися завершення війни. Такі дані нового опитування соціологічної групи «Рейтинг». Як змінилися думки громадян щодо напрямку України, підтримки інших держав, дивіться в нашому сюжеті. Хочеш миру – гартуй кулаки. Серед українців зростає підтримка повернення ядерного статусу. За таке рішення нині виступають 53% співгромадян. Хоча ще 3 роки тому за цю ідею були 47% українців. Перемога України – це деокупація усіх захоплених регіонів, зокрема Криму, Донеччини і Луганщини. Для 85% опитаних такий сценарій стане вікторією у війні. У березні показник був меншим – 74%. Нині 9% респондентів обрали варіант перемоги – повернення лише територій, які Україна контролювала до 24 лютого. Ще для 4% перемогою стане продовження бойових дій на теренах ЕРФІ. Як Україні гарантувати безпеку? Можна було обрати кілька варіантів. Більшість респондентів обрали вступ у НАТО, роззброєння Росії та вступ в ЄС. Натомість варіант укладення мирних угод з РФ вибрали всього 8% опитаних. Українці підтримують участь інших країн у відбудові держави. Щодо пріоритетів, то абсолютна більшість мешканців вважає, спочатку потрібно ремонтувати енергооб'єкти – 64%. Натомість братися за відновлення житла підтримує тільки 17%. 11% відповіли, що спочатку треба відновлювати соціальну інфраструктуру. Опитування проводила соціологічна група «Рейтинг» у всіх областях 21 та 22 листопада. Загалом на питання відповіли 1000 респондентів віком від 18 років. Богдан Бур'яненко, телеканал «Київ».